Луцьку автівка влетіла у карету швидкої, яка везла до лікарні ковідного хворого. Аварія трапилася на проспекті Президента Грушевського. Водій «Фольксвагена» виїжджав з парковки та порушив правила дорожнього руху. У результаті в'їхав у бік авто швидкої допомоги, яка рухалася головною дорогою. Від удару фельдшерка, яка перебувала у той момент у швидкій, відлетіла і вдарилась головою. Відомо, що водії розійшлись за європротоколом, а лікарку доправили у медзаклад. Було послано дві бригади для того, щоб госпіталізувати безпосередньо хворого, якого везли в лікувальний заклад, а іншу для огляду нашого фельдшера. Що з вашим фельдшером? У фельдшера попередньо закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забійне судно з кореневої ділянки голови доставлено в міську клінічну лікарню для огляду вузькими спеціалістами.